Протягом всієї історії людства люди міряються, у кого дуло довше. Перед вами найбільше і найважче дуло, яке було винайдено людьми з метою поневолити інших людей. Поневолити так і не вийшло. Але сором під назвою Дора і важкий Густав надовго вписався в історію людства. В 1936 році Адольф Гітлер зажадав, щоб йому створили надпотужне дуло для руйнування французької лінії Мажино і бельгійських прикордонних фортів. За задумом Гітлера, знаряддя мало пробивати броню завтовшки 1 метр, бетон завтовшки 7 метрів і твердий ґрунт до 30 метрів. Всього було створено 2 аналогічних знаряддя. Одне назвали Дора на честь дружини конструктора, а друге важкий Густав на честь директора фірми, яка їх виготовила. Маса Дори – 1350 тонн. Приблизно стільки ж важать 225 африканських слонів. Що? Повна довжина знаряддя – 50 метрів. Довжина ствола – 32,5 метри. Ширина трохи більше 7 метрів. Висота – майже 12 метрів. Екіпаж гармати становив 250 осіб. Снаряд, призначений для Дори, мав калібр 807 мм, а його вага становила 7 тонн. Приблизно стільки ж важить один відгодований африканський слон. Що? Цього слона планували запускати по укріплених позиціях ворога зі швидкістю 1500 метрів на секунду на відстань до 52 кілометрів, один раз на 45 хвилин. Усередині снаряда містилося 700 кілограм вибухової речовини. Замовлення обійшлося державі в 10 мільйонів рейхсмарок. На ці гроші можна було виготовити 250 гаубиць або 20 240-мм гармат. До кінця 41-го року всі випробування було закінчено, і гармата була повністю готова до бойового застосування. Франція до цього часу вже була захоплена, і необхідність у штурмі лінії Мажино відпала, тому гармату було застосовано під час штурму Севастополя в 1942 році. Позицію для Дори вибрали на дистанції близько 25 кілометрів від обстрілюваних цілей у районі селища Верхньосадове. Роботи з інженерної підготовки позиції велися спішно і цілодобово. Силами радянських військовополонених для розміщення гармати було вирито траншею завдовжки близько 200 метрів і глибиною до 10 метрів, спрямовану на південний захід до Севастополя. На схід від пагорба до станції Бахчисарай проклали під'їзні шляхи, а на захід від пагорба проклали здвоєні залізничні колії, які забезпечували горизонтальне наведення гармати в межах 45 градусів. У місці розгортання гармати побудували сортувальну станцію, на яку за допомогою 5 ешелонів доставили всі частини Дори. Загалом 106 вагонів. У 43 вагонах першого поїзда прибули обслуговуючий персонал, кухня і засоби маскування. Також був доставлений монтажний кран і допоміжне обладнання, частини лафета і майстерні. У 20 вагонах 4-го поїзда везли 400-тонний 32-метровий ствол і механізми заряджання. Після підготовчих робіт основні частини гармати були подані на позицію. Почалася збірка, яка тривала тиждень. Секретність робіт забезпечувалася посиленим маскуванням. У повітрі постійно патрулювали винищувачі. Наземна охорона позиції покладалася на вартову частину чисельністю 300 бійців. Від повітряних атак Дору додатково прикривав посилений артилерійський дивізіон ППО чисельністю 400 осіб. Військово-хімічний підрозділ чисельністю 500 осіб був призначений для постановки димових завіс. Була також польова пошта і публічний будинок. Загальна чисельність військ, залучених до обслуговування артустановки Дора, сягала понад 4 тисячі осіб. Бойову стрільбу Дора розпочала рано вранці 5 червня 42-го року. Перший постріл викликав ефект невеликого землетрусу. Гуркіт, що виник під час займання понад 900 кілограмів пороху і пострілу 7-тонного снаряда, був величезним. Звуковою хвилею на станції Бахчисарай було вибито скло. Звук чули в Сімферополі за 35 кілометрів. Через 45 секунд снаряд вибухнув у районі складу боєприпасів 95-ї дивізії на північ від станції Мекензієві гори. Далі було зроблено 7 пострілів по береговій батареї номер 16, південніше Любимівки. Обстріл тривав до 17 червня. Всього було зроблено 48 пострілів. Ефективність застосування Дори німецькими військами під Севастополем виявилася вкрай скромною, оскільки спостерігачами було зафіксовано лише 5 влучень. Результат стрільб абсолютно не виправдовував витрати.
На обладнання позицій витрачалися абсолютно колосальні ресурси і час. Хоча снаряди Дори були здатні зруйнувати практично все, що побудовано людиною, однак це знаряддя було жахливо дорогим як під час свого створення, так і в експлуатації. Начальник Генерального штабу сухопутних військ нацистської Німеччини, генерал-полковник Франц Гальдер назвав вундерваффе справжнім витвором мистецтва, але при цьому абсолютно марним. Як би там не було, німці подбали про те, щоб гармати не дісталися Радянському Союзу. Їх вивезли в Баварію і підірвали. Вітчизняні фахівці вивчали останки колосів, а потім відправили їх на переплавку. Так закінчилася історія найбільшої гармати на планеті Земля. А історія нашого каналу тільки починається, і нам дуже потрібна ваша підтримка, щоб робити більше цікавих відео. Підтримайте нас лайком і підпискою. А також чекаємо ваших коментарів під відео. Ми дуже любимо читати ваші відгуки.